Що можу сказати? Глушить неможливо просто, але все одно будемо на зв'язку. Ходімо. Так, це дійсно надзвичайно, коли люди роблять те, що вони можуть, нікого не питаючи, що їм робити. Самі знаходять для себе роботу. People want to be useful, you know, they don't want to come here and stand, so they want to do some concrete deed, concrete action. So some people are breaking rocks, other people are digging, other people in the front lines, women are bringing food and milk around, you know, everyone wants to feel like they're doing something. Казала, пам'ятаєш, коли ти їхала, я тобі сказала, що тут надзвичайна самоорганізація людей, подивися. І люди не знайомі одне з одним, але вони щось роблять. A lot of people just are self-organizing, taking their own initiative. Алло. Дивись, я зараз на Майдані, але щоб взяти комплект і стрімити, тобі треба на Коцюбинського. Я тобі там скидала телефончики. Подзвони. Добро? Давай. О. Ні, ну я цих україночок побачу всюди. Дівчата, привіт. Що робите? О, дівчаточка, божечко. Боже, Богданка. Привіт. Я ще дзвонила. Я розумію, нас, бачиш, спалили. Спалили палатку ж вашу. Ну, за палатку. Купили, спалили. Да? І намети купили, все спалили. Ми тобі дзвонили, не брала трубку. Ну, я була просто на стрімі. А хто ти ще була взагалі? Вони в Росії, що кліп знімали. Я зрозуміла. Ну, як ви? Шукаємо хлопців. Кого можемо, того шукаємо, збираємо контакти. Да, хто на Грушевського повністю, да. А хто це? Ми сидімо на Грушевського. Дані записуємо повністю. Записуємо дані і будемо, якщо, не дай Бог, зустріну, чи буде, щоб хлопці в лікарні не попадали, то будемо їх забирати. Ну, молодці, що ж. Ну, тримаємося на зв'язку. Ми зараз шукаємо помешкання, щоб переїхати, тому що нам треба десь бути, тому що ми без хати. Піднімайтеся до Михайлівського собору, там стоять люди з табличками поселення. Нам для студії, треба, нам не для поселення. Студії. А для студії, я не знаю. Ну, будемо просити в ефірі, щоб нам... Обережно біля Михайлівського, там, якщо верхних ходіть, там, де і тітушки стріляють, добре. І верхота стріляють. Добре, ну, добре, дівчата, щасливенько. Все. До зустрічі. Угу. Да, і не пропадайте. Ну, звичайно, все гаразд. З нами все гаразд, я бронежилетик. Молодець, молодець. Ми вас любимо. Ми йдемо. Хай. Ні. Так, дуже багато знайомих. Тут священник якось приносить їжу. Жінки їдять. Ти не голодний? Бо в мене все одно нічого немає. Не голодний. Не голодний? Ну, все супер. Ну, бо я чесно не маю часу готуватися. Ну, все. Там я, ну, як ми розділилися, я перестав, бо я бачу мій добру знайому. Mm-hmm. І вона пішла на Михайлівську, там є медпункт, де вони... Ні, це документальний фільм, хлопці, хлопці. Це, я стрімлю, не показую, а він документаліст. Я не знаю, що... Зачиняйте, закривайте обличчя. Ну, тому що треба. От стоять він, ті хлопці. Можна я вас як зразок покажу? От так треба приходити на Майдан. От, бачите? От. І так має виглядати обличчя. Я розумію, що ми безстрашні, що нам якби спалені всі мости і ми мусимо вигравати, але все-таки... Так, де я загубила Дем'яна? О, привіт! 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 Слава Україні! Героям слава, так. Обережно! Ай! Сишку. Ай! Сорі! Сорі, в мене ж каска, розумієш? Ну, шолом. Вибач, будь ласка, сонце. Ну що, нічого страшного, у нас все добре. Стрімом показуємо. Да. Як ви цю ніч пережили? Как пережив? Я ж прятался, потому что реально я ж перебит, у меня надо компьютерную томографию, наверное, делать, потому что вчера выстрел все-таки попал. Попал, да. В бронежилет, ну, у меня дырки. А ты хочешь сказать, что вогнестрел был? Ну, мне бронежилет из ваших мне дали.
бронежилет и попали в спину. И я упал. Потом люди меня задавили. Получается, у меня вот эта позвоночная система сейчас болит очень сильно. iPad или как планшет вот этот, который Apple-ский, разбили, когда я вот так вот стрим хотел сделать. Разбили планшет и аккумулятор. Ну, я посчитал, что 15 тысяч я попал, я не знаю, что делать. Если можно, через ваше обращусь. Если кто хочет, найдите Тихонский ТВ. Через своих коллег я прошу просто собрать каких-то денег, потому что это не моя была аппаратура. Это в аренду я просил у ребят, чтобы стримить. И я, ну, не знаю, оправдание на это только... Это спина девичная? Не ваша, но моего коллеги, которого... Он взял в аренду, но мы взяли вместе в аренду. А скажи, как тебя зовут, как тебя найти на Facebook или как с тобой связаться? Вот, ваш тоже. Ну, это Шпиль на ТВ, да, потому что... Ну, Тихонский ТВ, мы сотрудничаем. Да, мы сотрудничаем со многими волонтерами, которые помогают. Пожалуйста, найдите... Славик Тихонский в Фейсбуке. В данный момент я еще через коллегу другого буду обращаться. Просто Славик Тихонский хэштег сделаем или Тихонский ТВ. Будем благодарны. Или хорошо. Через Пильный ТВ найдите. Да, можно на имя Тихонского отправлять и тоже передадим. Это была, честно, аппаратура в аренду. Я не знаю, плакать мне или нет, но состояние бурливое сейчас. Просто, ну, стадия эффекта. Ладно, я думаю, что люди помогут. Есть бизнесмены, которые хотят перечислить деньги, ищут куда. Ребят, помогите, пожалуйста, потому что нам нужно работать, и нам нужно иметь какие-то технические ресурсы для этого. Поэтому, ну, помогите. Ну и надо делать хэштеги, разбрасывать в социальные сети. Все, спасибо. Счастливенько, давай, пока. Давай, слава Украине. Героям слава. Пойду? Да. Хлопец сказал про то, что он был...